у рідному краю. В краю, де народилася людина, дитинство казкою повсюду визира. І та земля на цілий світ єдина. Там найсвітліша юності пора. Там залишились люди найрідніші, матусі ніжна пісня, як весна. Там небо найсвітліше, найсвітліше, і татусева усмішка ясна. Там все таке, без чого не прожити, твоє коріння, радість і політ. Цю землю не забудь, не розлюбити ніколи в світі і на схилі літ.